писали писанки. Обов'язково з гарними думками, і це теж була енергія жінки, яка вкладала туди всі свої бажання. Вмальовуючи символічні портрети богів на писанках, вони вірили, що боги будуть прихильними і добрими до людей. Hello and welcome to Ukraine in Flames, a special project by Ukraine Media Center and NGO Euro-Atlantic Course. And I'm your host, Мирослава Яремків. There will be love in the world as long as people decorate писанки, says old Ukrainian wisdom. Each писанка is like a small world. Here we have the sky with stars and water with fish and the tree of life with deer and birds and the sown field and the churches. All of this is depicted in a certain sequence to maintain order and balance in our world. In today's episode, we're going to talk about the sacred process of decorating and painting pisanki before Easter and the deep meaning behind it. If you want to learn more about the subject, please continue watching this video and subscribe to our channel so that you don't miss our videos in the future. The history of pisanka as a symbol of new life goes back to the distant past and is connected with the ritual of spring revival on Earth. In the old days, every Ukrainian woman knew how to turn an ordinary chicken egg into magical pisanka. The woman of the family had to renew the world from year to year. More on fascinating history and legends behind every step of the decorating process, please welcome писанка артист Зоя Сташук. Українська писанка – це унікальне явище світової культури. Сформувалася писанка як сакральне, важко сказати слово мистецтво, але це сакральна дія українських жінок протягом декількох століть. Сакральність полягала писанки, по-перше, в тому, що використовували для писанки виключне яєчка птахів. Це будь-які птахи, які існували. І це були курячі, гусячі яйця. В сучасності це вже старосові, але ідея яйця, з якого з'являється життя, дуже багато легенд з цього приводу, було основою написання писанки. Писали на повному яйці на початках існування писанкарства, тому що вважалося, що цей зародок – то є життя. І це несло оберігове значення. На писанках воно було сконцентровано у вигляді символів води і вогню, як початкових двох стихій, з яких з'являється життя. Третє – це був вогонь, відкритий святий вогонь, який гармонізує простір в сучасності, раніше казали, що він заспокоює і встановлює про спокій. І четвертий чинник – це був використання бджолиного воску, як символу життя. Тому що мед і віск – це дві таких речовини, які не псуються століттями, віками і тисячоліттями. І от як символ вічності, за допомогою якого на нього носяться символи на яйце, от саме оці всі складові і створювали таку надзвичайно сильну оберіговий витвір, який називають писанка, від слова писати. Є деякі такі легенди, які говорять про те, що все, що написано на писанці, це як лист до Бога, до тих божеств, які жили на небі, які давали людям небесну вологу, які давали людям енергію сонця. І від цих двох чинників, від поєднання вогню і води, з'являлося життя. Якщо один з чинників зникає, то життя перестає існувати. Писали писанки обов'язково з гарними думками, і це теж була енергія жінки, яка вкладала туди всі свої бажання. Декілька писанок обов'язково писалися зірками для діток, щоб вони добре росли, безкінечники для старих людей, щоб вони жили вічно, дерево життя або дерево роду для своєї сім'ї, щоб вона була гармонійною, щасливою і продовжувала своє життя в своїх дітях подалі. Фактично, писанка – то є річ, яка допомагала людям народитися, жити, бути здоровими і мати довголіття. Оці от складові, якраз всі вони є на писанках, на справжніх писанках, які зроблені на
живому, животворящому яйці. Багато зв'язано звичаїв з виготовленням писанок, бралися води з трьох джерел, освячувалися трави на великі свята літні, використовували свічки, які в церквах освічували на стрітення. І оце все разом з яєчком, яке несла курочка перше, називалися ці яєчка первістки, утворювало такий надзвичайно сильний оберіг для українських сімей і для їх обість. Далі використовували протягом року написані писанки і на наступний теж за потребою. Наприклад, від пожежі клали на вікна писанки з зображенням півника, під стріхи підкладали також з півнячими гребінцями, щоб не палали їх хати, бо соломою було покрите. Ну, це 19 століття. Закопували в чотирьох краях поля, що родило дуже. І можна навіть коровам одягали на ріг писанку з зображенням вербової гілочки, коли вона вперше йшла пастися на пасовисько. І таким чином протягом року ці писанки використовувалися. І на наступний рік, коли знов починало сонце набирати сил, жінки знов починали писати писанки. Це був безперервний процес писання писанок як оберігів. І на сьогоднішній день писанка увійшла в життя людей як великодній атрибут, без якого це свято вже не відбувається. В великодніх кошиках на освячення писанки обов'язково присутні, і їх вже пишуть не тільки бабусі, жінки, але вже і їх діти. І ми бачимо безперервне продовження цієї традиції. Вона дуже глибока, генетично укорінилася в нашому народі, і я так думаю, що вона буде мати продовження на багато десятиліть, а можливо, століть надалі. In most regions of Ukraine, pisanka artists worked with pens in the form of cone-shaped tube or funnel. Some pens were made of goose feathers or chicken bones. Писанки were also painted with a pin or a nail dipped in hot wax and applied to the surface of the egg. Some people believed that through decorating писанки, women could command and control the forces of nature. Research associate of the Писанка Museum in Коломия Ірина Блонська will tell us the meaning behind the most common писанки patterns and how much you can encrypt in one small egg. Писанка завжди була, є і буде символом життя, символом воскресіння Ісуса Христа, символом перемоги добра над злом, світла над темрявою, тепла над холодом. І саме в цей час, весною, коли природа пробуджується, готується до одного з найвеличніших християнських свят, до Великодня, в українських родинах очищають душу і тіло молитвою та постом і пишуть писанки. Писанка зараз є символом воскресіння Ісуса Христа, але ця традиція прийшла ще з того періоду, коли люди вірили, що є багато богів, що є Бог сонця, вітру, вогню, води. І змальовуючи символічні портрети богів на писанках, вони вірили, що боги будуть прихильними і добрими до людей. І ну, такий основний символ, який пишуть на писанці, це є символ сонця. Бо саме весною сонечко нас краще пригріває, на своїх крилах птахи ніби повертають сонце, повертаючись із вирію, птахи на крилах своїх приносять тепло. І все починає ніби заново оживати, все пробуджується в природі. Тому сонечко, його такий символічний портрет, найчастіше у вигляді восьмикутної зірочки, пишуть на писанках. Ну, практично на кожній майже писанці можна цей символ побачити, символ сонця. Також зображували на писанках і символ води. Він називається «Безкінечник», символізує воду, має також таке філософське значення, символізує нескінченність нашого буття.
Ну і практичне значення. Написання безкінечника вважають своєрідним екзаменом для писанкарки. Ну, бо хто писав писанку, знає, не так легко на опуклій поверхні яйця написати просто рівну лінію. Ну, а виписати оті хвильки безкінечника, аби вони були однаковими, то це ще важче. Тому кажуть, хто вже добре вміє написати безкінечник, той вже може називати себе писанкарем. Так само часто на писанках, особливо гуцульських та покутських, можна побачити зображення коників та оленників. Пов'язані це символи із сонцем, бо в давній легенді розповідається, що бог сонця мав сина у вигляді оленя, який повинен був на своїх великих рогах возити сонце по небу. Тому оленників часто пишуть на писанках, в іншій легенді коники на возі теж возять сонце по небу. До таких основних символів, що пишуть на писанках, є зображення рослинних мотивів, бо як і зараз в християнський період весною пишуть писанки, так і тоді, в період дохристиянський, це було весняне обрядодійство. І природа пробуджується, з'являються перші листочки, квіти, і цю природу змальовують на писанках. Такий традиційний давній рослинний орнамент – це є дерево життя або вазон, його ще називають, де обов'язково в ньому має бути три рівні. Нижня частина у вазоні символізує підземне життя, менші гілочки є символом земного життя, і дерево завжди увінчується квіткою, яка сягає аж до небес. Ну, а пташок змальовують найрізноманітніших, тому що вважали наші предки, що пташки є найближчими до богів, що вони найшвидше до них долетять і донесуть усі прохання. Навіть дослідники вважають, що, напевно, перші писанки були написані на яйцях перелітніх птахів, бо от птахи поверталися, вони на своїх крилах, як я вже казала, приносили тепло, і люди захоплювалися. Вони бачили, що із яйця, яке знесла птаха, здається, з неживого, на світ з'являється нова пташка, тобто зароджується нове життя. Тому це яйце розмальовували, розписували різними символами. Традиція писати писанки була поширена на всій території України. Напевно, найбільше за часів радянської влади ця традиція була практично зруйнована на інших теренах, крім Заходу України. Хоча і тут теж були утиски, не можна було писати писанки, але попри всі заборони, наші майстри-писанкарі їх писали. І тому наша гуцульська писанка була внесена до репрезентативного списку, українського репрезентативного списку до ЮНЕСКО. Тобто це правильно називається традиція гуцульської писанки увійшла до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України. І зараз також українська писанка може стати і спадщиною ЮНЕСКО. Там номінація правильно називається «Писанка. Українська традиція і мистецтво оздоблення яєць». Ось, так що нашу писанку вже і знають у всьому світі, і ще будуть більше знати. Але музей писанкового розпису, так правильно назва нашого музею, звикли ми його називати «Музей писанки», є філією Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Йосифата Кобринського. Музей розташовувався в такому невеличкому тимчасово прилаштованому приміщенні. І аж у 2000 році, якраз тоді в Коломиї мав проходити 10-й міжнародний фестиваль гуцулів, саме до того дійства було швидко збудовано нове приміщення для музею, сучасне приміщення для музею. В центрі міста Коломиї за приблизно 100 днів збудували ось цю величезну писанку висотою більше 13 метрів. Ззовні вона розмальована традиційними писанковими символами. Ну, а у фондах музею налічується близько 12 тисяч творів. Завжди в експозиції нашого музею так приблизно 3,5-4 тисячі писанок представлено.
Ось, і займає два поверхи. От на першому поверсі завжди влаштовуються зараз виставки різноманітні. Художники, майстри можуть представити свої роботи. Вони не обов'язково мають бути пов'язані із писанкою. Ось, тому всі бажаючі можуть викладати свої роботи в нашому музеї писанки. Ну, а другий поверх – це постійна експозиція музею. В круглому залі у нас представлені писанки, це одна з перших колекцій музею, писанки Гуцульщини та Покуття, яким так приблизно 20, 30, 40, 50 років писанкам. Ось представлена також тут, і можна побачити інструменти, матеріали, які потрібні для того, щоб написати писанку. Є поетапний процес розпису писанки. Ну і також у нас показана і консервація писанки або реставрація писанки. You've been watching the special project by Ukraine Media Center and Euro-Atlantic course dedicated to the Russian-Ukrainian war, Ukraine in Flames. In the description under this video, you can find information on how you can help Ukraine fight Russian aggression. If you find our work useful, please like and share this video. Slava Ukraini and happy Easter!